Виявляється, і на Запоріжжі, де немає гір, скелелазам усе ж є де помірятись у спритності та витривалості. Днями тут відбувся 21-й чемпіонат України з гірського туризму. Де саме змагалися та за що боролись – у репортажі наших кореспондентів. Ось такими стрімкими гранітними скелями вкрита фактично вся західна частина Хортиці. Тож острів на Дніпрі давно вже не просто туристичний об'єкт, а й місце справжніх спортивних баталій. Наразі серед скелелазів. Минулих вихідних тут зібралися команди зі спортивного гірського туризму з усієї країни. Учасники не просто підкорювали скелі, а й виконували складні технічні вправи, одна з яких – порятунок в горах. Самовилази спортсменів із тріщин, условних трещин, это различные виды транспортировки условно пострадавшего в коконе, за спиной сопровождающим и так далее. Самі ж скалолази кажуть, сила м'язів тут не завжди головне. Перш за все, треба багато думати, придумувати тактику. Це що заставляє працювати мозок. Раніше подібні змагання проходили в Криму, але наразі спортсмени задоволені крутосхилами та урвищами Хортиці. Звісно, в Україні є ще кілька точок для проведення соревновань. Наприклад, в Южноукраїнській. З точки зору дистанції, може бути там горне препятствие, може краще вийти із-за длинних маршрутів. Ну, а якщо взяти комплексну оцінку, то, мені кажеться, Хортиця – саме удачне місце. Попри складність змагань, кажуть спортсмени, гірський туризм до снаги і слабкій статі. Потому что на самом деле это очень интересно, захватывает опасность, экстрим, адреналин. Люди всегда тяготели к чему-то такому необычному, опасному. Учасники також говорять, долають скелі не лише заради адреналіну та золота змагань. Ну и в основном мы уже ездим не ради побед, а ради так получить удовольствие от дистанции и пообщаться вечером, потому что мы видимся только на соревнованиях, это раз в 2 месяца, условно говоря. А ще в один голос запевняють учасники, Хортиця – місце енергетичної сили. Тож після фізичного навантаження можна зайнятися і медитацією. Івана Іліна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя.